Вітаю. На Суспільному Миколаїв ексклюзивне інтерв'ю. Гостя нашої студії – Наталія Ніколаєнко, докторка політичних наук, професорка. Вітаю. І я вас вітаю. Пані Наталія, 20 травня 2015 року, тобто майже 7 років тому, набув чинності закон України про декомунізацію. Наскільки тоді цей закон відповідав українським умовам, вимогам сучасності? Ну і наскільки сьогодні, будемо говорити далі? Так, справді, сьогодні в квітень і травень – це такі от дні, коли можна підвести певний підсумок цьому процесу декомунізації. І ми весь час, я впевнена, в нашій розмові будемо повертатися ось до сьогодення, до реалій повномасштабної війни, яка ведеться на території України. І будемо говорити про те, чому це надзвичайно актуально. Як на мій погляд, в 2015 році цей закон запізнився. Його бажано було проводити 91-93. Але сталося так, як сталося. Сталося в умовах російської агресії, анексії Криму, загарбання Донецької і Луганської областей. І взагалі в такому стані наша держава перебувала. Друга революція, революція гідності, втеча проросійського президента, обрання нового президента, нові реалії, нові можливості, поява нових політичних сил. Все це дало в фокусі ось можливість прийняти на той час такий, по-перше, це не один закон, а пакет із 4 законів, революційний такий пакет по декомунізації. Це справило надзвичайний вплив на суспільство, на подальший розвиток. І я скажу, чому? Тому що процеси декомунізації тривають і зараз. Наш противник постійно повертається до процесів декомунізації. Особливо це було помітно 9 травня, коли відбувалося таке побєдобєсіє з російської сторони. Російська Федерація завжди критикувала. Достатньо згадати фразу президента цієї країни, типу, ви хотіли декомунізації, ми вам покажемо. Я вам покажу. Я не хочу цитувати нашого ворога. Для нього все, що побудовано за часів, які можна назвати комуністичними, соціалістичними, це значить, все комуністи побудували, українці при цьому сиділи, їли вареники. Так. І справа в тому, ми маємо розуміти, що і Російська імперія, і Радянський Союз, і Російська Федерація, вона весь час вціплялася такими стальними зубами в українську історію, в українську свідомість, в українську культуру, в українську політичну поведінку. Вона весь час нав'язувала свої наративи, свої смисли. Адже сьогодні ми говоримо не тільки про військове вторгнення, а ми сьогодні говоримо про війну смислів, війну наративів, війну цінностей. І насправді в 2015 році, я переконана в тому, був зроблений такий революційний крок. І він суттєво вплинув на подальшу свідомість. Більше того, я хочу сказати, що така цікава деталь на картах, з якими прийшли до нас російські окупаційні війська, є старі назви. Наприклад, Цюрюпінськ, а не Олешки. І тут декомунізація зіграла, як то кажуть, злу шутку із нашими окупантами. Вони були розгублені, вони не знали, що це за місцевість і так далі. Неоднозначно сприйняло українське суспільство, в більшості так. Але, знову ж таки, регіони півдня України, регіони сходу України віднеслися до цього досить так скептично. Плюс проросійсько налаштовані партії, і опозиційний блок, і ОПЗЖ абсолютно негативно виступали проти цього, тому що вважалося, що це паплюження історії. Насамперед, це відновлення національної пам'яті. Це збереження національної пам'яті, а отже збереження національної ідентичності, а отже робота над національною безпекою, над утвердженням української держави. Тому закон спрацював, він спрацював і в місті Миколаєві, трішечки пізніше відбувся, як то кажуть, ленінопад ішов якраз паралельно із прийняттям законів. Тобто цей закон був на часі,
довго потрібно було його отак обговорювати, але тим не менш відкрилися архіви завдяки цим законам. Почали вшановувати разом із світом і Європою Другу світову війну. Відійшли від знову таки нав'язаної проросійської риторики про 9 травня як грандіозну перемогу власне Росії. І сьогодні ми можемо спостерігати, що ці всі наративи, всі ці смисли продовжуються. Особливо помітно це в травні місяці, коли Російська Федерація просто в червоних прапорах, в лозунгах і в звинуваченнях України в нацизмі. Адже це досить зручно Україну прив'язати до такого страхітливого явище, яке було в середині 20 століття, проти якого українці самі боролися і поклали мільйони своїх життів, і потім додати національність, зробити український нацизм, український фашизм, хоча я хочу сказати, що це не одне і те ж саме, фашизм і нацизм, і на цьому фоні оголосити війну. Тобто ідеологічне підґрунтя і в 14-му році російської агресії, і в 22-му воно абсолютно має під собою підстави. Продовжувати нав'язувати і зав'язувати оцю поповину Радянського Союзу, адже сьогодні те, що відбувається в Україні ціною крові, ціною ось страждань українського народу, втрат, це відбувається остаточний, скажімо так, розрив зв'язків із Радянським Союзом. Тому що і Путін, і його оточення, всі, скажімо так, бредять ідеєю відновлення Радянського Союзу, відновлення певних таких наративів комуністичної ідеології, які вигідні, поєднання, скажімо так, бізнесового, таких а-ля ринкової економіки тобто поєднання непоєднаного. І ми сьогодні бачимо, що в цьому і проявляється тотальний поразка Росії на теренах України, тому що морально, ідеологічно українські воїни сильніші значно за росіян. Це як справді війна майбутнього із минулим. Ви згадали ідеологічне підґрунтя і обґрунтування, власне, їхнього нападу. Я б це сформулював, можливо, трохи простіше. Вони вважають, що саме вони, нехай там їхні діди, прадіди, але вони перемогли фашизм. Так. Без варіантів, саме вони перемогли. Якщо хтось сьогодні проти них, значить це є фашисти. Адже ж ми перемогли фашистів. Ви проти нас, значить ви фашисти, треба вас знищувати. Ви згадали, що неоднозначно закон був сприйнятий і ці дії, перейменування вулиць, так, зняття пам'ятників. Як вважаєте, чи є у вас дані, чи сьогодні змінилась кількість, чи змінилось ставлення українців і миколаївців, зокрема, до цих процесів? По-перше, ці проблеми відійшли трішки на такий другий-третій план, але є дані, що якщо на 15-16 рік до 60% однозначно підтримували процеси декомунізації, це за рахунок центру України, заходу України, то зараз і Південь і Схід абсолютно приєднався до цього. Особливо є приклади в Херсонській області, зразки, коли люди гордяться своїми назвами, коли люди відстоюють саме власне ці назви. А якщо ми подивимося те, що відбувається страхіття в Маріуполі, гуманітарна катастрофа, але і на фоні всього цього зразу відбувається відновлення старих радянських назв. Отже, має значення і назва, має значення мова, має значення взагалі цінності мають. Тому що цінності теж сьогодні воюють. Виходить так, що, розумієте, комуністична ідеологія стала основою російської фашистської ідеології. Тому що і комунізм, і націонал-соціалізм, він тотожний в своїх методах, в своїх репресіях. Російська Федерація, російські історики, російські вчені абсолютно унеможливили дискусію про це, розумієте? І сьогодні ми бачимо на прикладі, як Німеччина гостро на це все реагує, як Європа гостро реагує на привласнення і приватизацію Росією, власне, перемоги в Другій світовій війні. Чи можна сказати, що закон і, в принципі, положення і
те, що планувалось, коли приймався закон про декомунізацію, що все це реалізовано в Україні і на Миколаївщині, зокрема? Ну так, закон виконувався, попри спроби, ще раз кажу, на сході України, наприклад, приклади Харкова, міста Харкова, коли міська влада поновлювала зняті таблички, декомунізовані таблички, да, відновлювала пам'ятники. І в Києві були рішення. І в Києві такі ж самі були рішення. Повернення. Миколаїв більш так, ну, спокійно до цього. У нас була така публічна, я пам'ятаю, дискусія по пам'ятнику на вулиці Садовій, але так це все закінчилося, ну, більш толерантно і так далі. Пам'ятник Леніна у нас на нашій площі центральній ще було скинуто в 2014 році, тобто ще до вступу закону в силу. Відбулися перейменування селищ, відбулися перейменування вулиць. Люди, я знаю, що плуталися багато, особливо хто там ось мав такі, знаєте, гучні там назви і так далі. Це абсолютно нормальний процес, тому що це процес іде поруч з процесом формування національної свідомості. Це наскільки складно, як на мою думку, владі потрібно було ось в 15-й, 16-й, 17-й рік більш повну роз'яснювальну роботу проводити з населенням. Заважали також проросійські депутати, фракції в місцевих органах влади, тому що вони опиралися цьому і зрозуміло, що вони отримували вказівки з Москви, яким чином не сприяти ось цьому процесу. І те, про що ви сказали. Ну, хтось, можливо, і свідомо. І свідомо саботував. І вірить, так, звичайно, вірить, свідомо так. Саботував. От ви навели цитату головного, скажімо так, недруга України. Значить, зачепило, розумієте, якщо в своєму посланні ці процеси, значить, це впливало. Я знаю, яка була нищівна критика із боку і МЗС Росії, і різноманітних там інформаційних структур. Телебачення присвячувало цілі передачі, що Україна йде не тим шляхом, що в Україні відбувається просто відрізок пам'яті, забирають історичної, адже ми були разом. Це все для того робиться, щоб нас зв'язати, прив'язати в оцей тоталітарний вузол, зробити такий конгломерат із колишніх республік і далі продовжувати наживатися на нашій території, на нашому зерні, як то кажуть, промисловості. Але ж може сказати хтось із українців, і я чув такі вислови про те, що навіщо ви, ну, як вони кажуть, забороняєте російську мову, навіщо ви знімаєте пам'ятники? Через це на нас, зрештою, вони так кажуть. І нападає Росія, я, тому що їй це не подобається. Розумію, да, я розумію, про що є така думка серед населення, що Україна цим самим спровокувала. Недружні дії. Недружні дії. Повірте мені, шановні громадяни України, не була б ця провокація, на думку Путіна, була б інша провокація. Це абсолютно ніяким чином не провокація. Ми незалежна держава. Ми маємо усвідомити, що ми будуємо свою державу згідно наших певних наративів, згідно нашої світоогляду. І тому озиратися на сусідні країни, навіть ті країни, які були з нами там певний період, більше 70 років в складі великої такої тоталітарної держави, не, ну, не варто. Це приклад країн Балтії, це приклад країн, які входили до Варшавського договору. І сьогодні, коли величезна кількість людей виїхали в зв'язку з війною за кордон, наприклад, в Португалію, в Італію, в ту ж саму Францію, Німеччину, що є обов'язковою умовою перебування на території цих держав, яких я вказала, і надання від цих отримання від цих держав допомоги. Вивчення мови, чи то французької, чи то португальської. Обов'язкове вивчення і відвідування курсів. І дуже багато українців відкрили для себе світ, розумієте, зовсім по-іншому. Виявилося, що українська мова має значення. Виявилося, що національна ідентифікація також має значення. А ми довгий час, розумієте, ми ходили по колу. От перший був такий сигнал – це помаранчева революція. Другий сигнал – революція гідності, потім російська агресія. Ми не виконали тих завдань, і ми за 8 років знову вийшли на коло. Я впевнена вже, що, ну, мабуть, достатньо ми спокутували свої такі огріхи і влада, і громадяни держави для того, щоб зрозуміти, що потрібно будувати.
що ми будуємо український дім, ми будуємо українську державу, так, на засадах толерантності, на засадах поваги до нашого історичного минулого, але не нав'язаного нам зовні, розумієте? У нас забрали культуру, у нас забрали мову, у нас забрали нашу пам'ять, нас повністю спаплюжили тим, що ми взагалі не долучалися до перемоги. І вершиною цього всього родзинкою ми ще й стали українськими нацистами. Адже коли росіянин, ліберал, студент, пенсіонер любить свою батьківщину, це патріотизм. Коли український вчений, український студент, український журналіст, український фермер любить свою державу, це український націоналізм. Це нав'язування таких ярликів, штампів, створення фейкових історій, які свідчать лише про одне – поработити нашу державу, загарбати наші активи, зробити з українців рабів. Це цитати всі прямі із промови спікерів перших керівників російської держави, починаючи від прес-секретаря, закінчуючи президентом. Або м'якший варіант, всі мають жити мирно, дружньо, незалежно від того, якою ти, але по нашим законам, якою ти національністю, головне говорити російською, так, і ще краще вважати себе більш того, пан Фетір, хочу сказати от такий певний нюанс. Ми бачимо, хто до нас сюди заходить з національного складу, я маю на увазі окупаційні війська. Ми бачимо, як національні меншини підло використовуються титульною нацією Російської Федерації, як знищуються вони, адже проживання в репресивних, таких депресивних районах тувінців, бурятів, калмиків і кидання їх сюди в топку, розумієте, неосвічених цих хлопців, 9 класів вони закінчили, там якісь профтехучилища, і просто з них, ну, таку гарматне м'ясо зроблене. Але скільки вони горя нам принесли, розумієте? Я знаю, що сьогодні опозиційними лідерами, от я дивилася нещодавно дослідження по Бурятії, всю опозиційну думку знищили. Залишилося декілька таких журналістів, які виїхали, які, ну, ведуть свою роботу зовні, які говорять про те, що цю народність просто знищили. Забрали спочатку мову, потім забрали культуру, потім забрали історію, а потім взагалі сказали, ну ви ж росіяни, якщо ви на російській мові. Це всі чотири ці фактори, вони вже працювали на території України, але вони працювали приховано. З війною це все прозвучало відкрито. Тому і більшість сьогодні громадян України підтримали ці процеси, тому що вони зрозуміли, наскільки це важливо. Тобто через кров, через біль, через страждання нам приходиться ось таким чином і боронити свою державу, і одночасно її вибудовувати. Ось я приклад, який ви навели, дуже чітко бачу саме на українських теренах. Ну, так вже склалося, що більшість, ну нехай половина, говорить російською. Ну навіщо ж їх позбавляти цього? Як це так, не буде російських шкіл? Те, що в Росії мільйони українців і немає жодної школи, це не важливо. Головне, що тут от є російськомовні, а ось їх ще таким чином, значить, пригнічуєте. Ви згадали політичні партії, які в тому числі пручалися процесом декомунізації. 4 травня у другому читанні Верховна Рада прийняла законопроєкт, що має спростити заборону діяльності в Україні політичних партій проросійського та антиукраїнського спрямування. Ну, по-перше, які прогнози, чи буде він остаточно прийнятий, і чи, ну, чи дійсно він відповідає цей законопроєкт, закон сьогоднішнім вимогам? Закон абсолютно, я впевнена, відповідає. Знову-таки він на часі. Знову, ну, трішки запізнюємося із оцим всім, тому що це, можливо, було б також якраз поруч з декомунізацією в 2015 році, але тоді сили духу не вистачило нашій політичній еліті, нашим парламентарям, на превеликий жаль. Наразі і РНБО, і секретар РНБО, і президент все це схвалили. Я до вас їхала сюди, то дивилася, що і комітет уже пройшов закон. Я оптимістично дивлюся на прийняття цього закону. Єдине, що мене хвилює, це юридична процедура припинення повноважень самих депутатів. Ну от, я до вас їхала сьогодні, і в 13:10 і така новина, що фракція ОПЗЖ, а це друга фракція в парламенті, призупиняє свою діяльність. Що буде з депутатами, яким чином буде продовжена чи не продовжена їхня діяльність, і мене
сильно хвилює наші регіональні осередки і їх депутатство в міській і обласній раді, адже ми знаємо, що Миколаїв має такі представництва, плюс в Миколаївській міській раді є і партія Шарія, і вона також попала в цей санкційний список. Ви буквально зачепили наступне моє запитання, що буде з цими депутатами? Від партії, діяльність яких зараз призупинена рішенням РНБО на час воєнного стану? Дивіться, більшість вже перейменувалися, але це абсолютно нічого не значить. І якщо вже наші парламентарі сказали «А», то вони мають знову таки довести до логічного, як то кажуть, завершення, сказати «Б». Я маю на увазі прийняти додатковий закон про люстрацію. Так, про люстрацію. Керівного складу, мабуть, все-таки надо членів партії, сюди включити членство партії регіонів, тому що це знову почнеться біг по колу, це знову почнеться переформатування, перефарбування, все, як у нас вводиться в українській політиці. Цього всього б не хотілося. Я впевнена, що політичне життя від цього стане чистішим. Я не сторонник того, що це удар по опозиції. Повірте, у нас є, скажімо так, представники опозиції, у нас є ті партії, які претендують на цю роль, і я думаю, з закінченням війни до опозиційного руху долучиться до критики і президента, і діючої коаліції багато людей в Україні. Можливо, у нас взагалі унікальна ситуація, коли доводиться вирішувати, як саме припинити діяльність партій, які проти держави, в якій вони діють. Тобто вони можуть це називати як завгодно, будь-якими словами, але чи є такі приклади, коли доводиться державі якось юридичні придумувати шляхи для того, щоб заборонити діяльність партій, які цю державу не визнають? Країни Балтії пройшли це через заборону діяльності комуністичної партії і заборону балотуватися членів комуністичної партії. І також відкриті були всі архіви для того, щоб побачити, хто був на зв'язку у КГБ, хто займався протиправною антидержавницькою діяльністю в країнах Балтії. І ці країни отримали, звичайно, величезний з Росії тиск, але в той же час вони цей пласт, скажімо так, ракового такого цього наросту, вони відрізали. Ми це все не зробили. І після цього в них вже не з'являлися проросійські політики? У них є. Ну, звичайно, Росія не втрачає аж надії, розумієте? Ну, партії, принаймні. Ну, відкритої, з такою відкритою проросійським настроєм немає, як у нас. А тепер уявіть собі, пан Федір, що не були б заборонені канали наших відомих проросійсько налаштованих лідерів партій. І сьогодні вони віщали на всю країну, верещали, я б навіть так сказала, про абсолютні російські наративи, про те, що потрібно… Як підло українці мирні танки в російській так, нищать. Як так. Ми нищимо підло танки, як потрібно домовлятися, як потрібно жити із нашим великим сусідом. Ну і все в такому сенсі. Я не буду повторювати ці певні такі настанови. Тому… Це на часі, це очищення політичних партій, це очищення політичного простору і це позбавлення від тих людей, які ну, всі 30 років працювали проти нашої держави. І ви знаєте, нещодавно була новина, це про смерть нашого першого президента. І вперше я побачила, ви знаєте, правдиві некрологи. Були різні некрологи, від супернегативних до суперпозитивних, до виважених, але були правдиві некрологи, які вказували і про діяльність Кравчука в блокі «Не так», і про співробітництво з СДПУО, співробітництво із Віктором Медведчуком і так далі. Я знаю, що сьогодні деякі політики бояться свідчень Медведчука і правильно роблять. Я впевнена, що влада ну, зможе юридично, правильно, виважено оформити всі свідчення і подати їх суспільству, тому що має бути суд, має бути заключення, вирок суду, тому що ну, рано чи пізно, розумієте, з колаборацією потрібно було закінчувати. У нас колаборація набула уже таких страхітливих форм, таких, вибачте, ну просто форм, які вже
уже з'їдали українську державність. І якби не колаборація, якби українська нація боролася з колаборацією плідно, і хоча б початок за часів Віктора Ющенка, ми б сьогодні цього не мали. А по декомунізації, якщо подивитися на процес декомунізації, вони всі йдуть поруч, розумієте? Декомунізація, діяльність проросійських партій, тому що весь час проросійські партії лобіювали інтереси Російської Федерації, починаючи від комуністичної партії, соціалістичної партії, ну і потім нова поросль – це партія регіонів. Адже коли ми говоримо про партію регіонів і вплив на південь і схід, ми сьогодні розуміємо, що це ОПЗЖ і опозиційний блок. Де сьогодні ці депутати, шановні, які тут у нас обиралися, які йшли на мерські посади, де вони, де їхня роль взагалі? Ну, взагалі, по Миколаєву це окрема тема, тому що діяльність депутатського корпусу... Ну, і навряд чи вони зникли саме в напрямку Росії. Мені так здається, що в іншому напрямку. Ось в цьому і справа, розумієте? Останнє, да. Останнє запитання дуже стисло в контексті діяльності депутатів партії місцевих рад. Чи передбачаєте ви після війни, після перемоги нашої, позачергові вибори місцевих рад, зокрема? Так, це логічно. Це було б логічно, і вже видно такі, знаєте, подвижки в політичних партіях і на місцевому рівні, і на всеукраїнському рівні. Партії готуються. Знову-таки затребувані будуть нові обличчя, знову потрібно буде переформувати. Що для цього потрібно? Чиїм рішенням може бути, ну, і хто має прийняти рішення про позачергові вибори? Президент. Має проявити волю, і я вважаю, що потрібно... Він може розпустити місцеві ради? Так. Місцеві ради, і потрібно також перезапуск Верховної Ради. Це просто, ну, на часі. Але тільки після закінчення такої військової ескалації. Можливо, потім буде і продовження, там, мирні переговори, там, ну... Ну, принаймні, після воєнного стану. Ну, після воєнного стану це на часі. І особливо, в першу чергу, регіональність цього питання, тому що там, де окуповані території, і Мелітополь, і Бердянськ, і Херсон, ми бачимо колаборацію, ми бачимо саме колаборацію від тих партій, які заборонені. Дякую. І вам дякую. Все буде добре, все буде Україна. Дякую всім, хто був з нами.